Українець в UFC Олександр Доскальчук отримує шанс в найбільшій організації ММА в світі. 30-річний боєць Чернівців підписав контракт з UFC і буде виступати в найлегшій вазі. За свою кар'єру він провів 11 поєдинків, 10 з яких переміг. При цьому його серія без поразок налічує вже 7 двобоїв поспіль. Доскальчук є чемпіоном організації М1 Global. Свій пояс він завоював у 2017 році, після чого через проблеми зі здоров'ям провів всього 2 захисти. В останньому бою, який відбувався ще в листопаді 2018-го, українець з рішенням суддів переміг Мікаеля Сіландера. Можливо, на трошки.